Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, президент Порошенко заявив про свій намір під час візиту на Генасамблею ООН активізувати розгляд звернення України щодо розгортання на Донбасі миротворчої операції. Введення на Донбас миротворців ООН для зупинки російської агресії обговорювалося в Україні ще з 2014 року. Про те, що Україні слід звернутися до Ради безпеки ООН щодо введення миротворчих сил для контролю за міждержавним кордоном з Росією, заявляв, зокрема, лідер Радикальної партії Олег Ляшко ще восени 2014 року. Весною 2015 року українська влада нарешті винесла цю пропозицію на розгляд міжнародної спільноти. Президент України видав відповідний указ, а Верховна Рада схвалила звернення до Ради безпеки ООН щодо розгортання на території України міжнародної операції з підтримання миру. Фракція Радикальної партії у повному складі голосувала за цю постанову. Україна навіть передала в Радбез ООН проєкт відповідної резолюції. Однак згодом українське керівництво втягнулося у безперспективні переговори щодо імплементації антиукраїнських мінських домовленостей та зайняло пасивну позицію щодо власної ініціативи миротворчої місії на Донбасі, фактично змарнувавши 2,5 роки, які коштували багатьох життів наших воїнів та мирних громадян. Крім того, диявол криється в деталях. Миротворча операція під егідою ООН доцільна, якщо її мандат, територія розміщення, принципи діяльності, умови закінчення та інші складові відповідатимуть українським інтересам та законодавству. Однак недавня заява Путіна, який раптом погодився на миротворчу місію ООН на Донбасі, свідчить, що Росія прагне перехопити ініціативу, вихолостити її та використати у власних цілях. Путін хоче запобігти рішенню США про надання Україні зброї, забезпечити міжнародну легітимізацію бойовиків як сторони конфлікту та, зрештою, заморозити конфлікт на своїх умовах. З огляду на право вето Росії в Раді безпеки ООН та сумну популярність політики умиротворення агресора серед деяких країн, Україну очікує складна дипломатична битва з невідомим результатом. Фракція Радикальної партії Олега Ляшка підтримує ініціативу миротворчої місії ООН і водночас наголошує на необхідності подальшого посилення міжнародного антипутінського фронту та санкційної політики, на виконанні безпекових гарантій від підписантів Будапештського меморандуму, зокрема, укладанні прямої військової угоди з США та визнанні України основним військовим союзником поза НАТО. Саме це є єдиний вірний шлях до перемоги та миру. Дякую. Дякуємо. Будь ласка, народний депутат Семенуха, вам слово. І потім у нас